Юльку. А от як позбутися синців під очима, ця проблема знайома без перебільшення усім жінкам. Для них наступний сюжет. Що може зіпсувати настрій зранку? Та все, що завгодно. Але не в останню чергу це синці під очима. Скільки їх не маскуй, остаточно позбутися темних плям на обличчі без спеціального догляду не виходить. Хорошо кушать, хорошо отдыхать. Картошку ложит под глаза. Вот. Замазываем тональным кремом. Если черные круги под глазами вызваны не заболеваниями почек либо желудочно-кишечного тракта, соответственно, это косметическая проблема, которая решается при помощи уходов даже в домашних условиях. Візьміть 3 чайні ложки квіток шавлі або ромашки та залийте суміш окропом. Залиште настоятися під кришкою на 20 хвилин. Потім процедіть та загорніть у марлю. Рекомендується протирання під очима, легкий масаж орбітальної зони, починає від височної частини переноситися, маски із тертого картофеля. Натріть картоплю на терці та загорніть у марлю. Прикладіть під очі на 10-15 хвилин. Така процедура швидко поліпшить мікроциркуляцію крові та зніме напряки. Можна порекомендувати петрушку мілко змельчити і змішати її з жирними сливками або зі сметаною. Намастіть шкіру повік на 10-15 хвилин. Обережно змийте теплою водою. Самий дійсний спосіб не мати кругів під очима – це здоровий, повноцінний сон. Будьте певні, результат не змусить на себе чекати. І вже за кілька днів від набридливих синців не залишиться навіть сліду.